Головну новорічну ялинку вже встановили на театральній площі Черкас. 15-метрову красуню склали з більше ніж 150 деревець. Усі з черкаського лісництва, запевняють у прес-службі мерії. Ялинку вперше прикрасять унікальними гірляндами, які цілодобово виблискуватимуть різнокольоровими вогниками. Щоб їх ніхто не поцупив, новорічне дерево знизу одягнуть в антивандальну спідницю. Побачити ялинку в повній красі можна буде вже цієї суботи. Її відкриватимуть об 5 вечора.